з вас. Я просто бачила, що в Європі є дуже багато акторів, моделей, якраз людей з синдромом Дауна, які займаються творчістю. От. І мені захотілося зробити от з них моделей тут. Ось сьогодні тут можна побачити і відкриття виставки, і тих і дітей, і старших, хто позували. І це такий дуже важливий для нас момент в тому, що все місто є разом.